Всім привіт, друзі! Я на риболовлі. Приїхали ми у це ж саме місце, де рибали минулий раз. Цього разу великою компанією. Ще вчора ввечері. Але вчора я нічого не знімав, так як не хотілося, і було взагалі не до цього. А сьогодні зранку, у нас вже 7:30 ранку, я вирішив вам зняти риболовлю. В планах половити на фідер, якщо пощастить, влетить якийсь сазанчик, то я вам все це буду показувати. Буде така незамисловата рибалка, особо вам там нічого такого розповідати не буду. Хочеться просто посидіти, гарно провести час біля річки, половити рибку. І все це хочу показати вам. Тож все, друзі, всім приємного перегляду. Я буду розкладати фідер. Ось так виглядає наше місце. Тут зліва стоїть Руслан, а справа стоять вже мої вудки. І посередині я поставив ось фідерка. До речі, з учора ввечері намагалися ловити на фідер, але нічого не ловилося. Потім вночі закинули, як пішла жара. Зараз я вам покажу, скільки карасика вдалося наловити. І ще вночі взяв на горох одного сазана, такий десь півторашка. Ну, непоганий. Тож, в принципі, така ситуація по риболовлі. А зараз йде сильна течія, несе всяке сміття. Ось он знов на волосінь зачепилася комишина. Тут ось приноси якісь всякі гілочки, траву. Волосінь чіпляється, тож приходиться дуже високо піднімати вудки, щоб воно не чіплялося. Тож, в принципі, ось такі у нас справи. Давайте зараз мішанем якоїсь прикормочки і будемо закидатися. Замішав я сьогодні прикормочку від Real Fish серії короб з маком горох. Замішаю я її на бумовські меласі теж зі смаком гороху. І додам як крупну фракцію ось тут горох кукурудза, декілька жмень, щоб якісь зернові були у прикормки. Так як на Дністрі може і сазанчик проклюнути, і на зерновій хороший карась, і плотва клює, тож обов'язково їх додам. Ось така прикормка. Горох. Десь пів пачечки. Бомбануй досить. І зараз декілька ось таких черпачків додамо. Можна ще навіть трішки. І тепер мелас. Меласу обов'язково розбавляю з водичкою. Замішую. Все замішав і вийшла ось така просто чудова прикормочка. Зараз покажу оснащення і буду закидати. А ось і перше клювання. Поки щось не зрозуміле. Може хтось є якийсь карасик? Так, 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 якась рибка невеличка є. Якийсь карасьок. Може й не карасьок? А ні, карась. Ну-ка зараз спробую його закинути. Ах, відчепився. Як завжди. Ось піцак лежав, але я його хотів так, нахрапом. Ну нічого, започин вже є. Декілька слов про оснащення. Це у мене стоїть інлайн, скользящий, годівниця 50 грамів. Тут стопереща бусина, відвод з 0,30 волосіння. Потім самий повідець. Повідець досить коротенький, сантиметрів так таки 20, так як планую ловити карасика, то на нього довгий повідець не треба. В принципі, на цьому все. По наживці у мене біленький опарик і хробачок.
І ще одразу декілька слов про мій комплект. Поставив я фідер 3,90 до 120 грам. І в комплекті до нього ось така в мене стоїть катушечка. Називається Calypso Modus. Розмір шпулі 6000М. Така гарна катуха. Ну і такий тут зручний, великий кноп, як на коропових катушках. Кліпса металевого підпружинена. Тобто все супер. І стоїть жилка Сабер одиниця. Ну, в принципі, на цьому все. Поставився на підставочку і все, заряджаю. Спочатку зарядю пошукова така насадочка цех робачок з опариком, такий бутербродик. І все, буду закидати. Так, вирішив ловити тут близька, так як тут перша бровка, тут глибина 3 метри. В принципі, тут перспективне місце по карасику. Саме вночі він тут і клював. Ну а зараз подивимось, якщо не буде, то будемо далі його шукати. Хоп-хоп-хоп. Поки на фідер не клює, тут клювання на коропову оснасточку. Зійшов! Да. Відірвав просто. Обрізав. О, є. Нарешті підтік. Перше клювання на фідер. Уф. Так, це карасик. Це у нас дядя Карась. Гарний. Гробачка з опариком. Зараз візьму його. Опа. Є. Ну погляньте, ще який кабанчик. Файний карасик. На хробачка за париком, на бутербродик такий. Краса. Зараз перезакидаємо, а караска в садок вже ж. Ваннячко. Щось є схоже на карася. На макушатник. Одночасно клювання відбулося. Опа, невеликий навіть. Такий. Ось такий карасик. Срібристий. Краса. Тут на мокшатнику стоїть волосяна оснастка з одним горошком. І прокльовує карасик. Опа. Тільки на мокушатник зловив, тут на фідер таке клювання, чуть його не перевернуло. І є рибка. Ой, я не встиг навіть мокушатник поставити на сигналку. Фу-ху-ху. Ні, ну непогано. Уф, який карасик. Беру в підсак, так як дуже хочу, щоб він зійшов. Є. Дошечний. Красень. Тут клювання на макушатник. Такі карасики у нас прокльовують. Лазанчика нема, ну але нічого,
таких карасів теж дуже приємно половити на горош. Клюванечко є на фідер. Хтось вчепився. Ні, є. Є рибка. О. Карасик. Ні, друг, не надо. Пробираєш реакцію, ну, то не зде. Опа. Попався. Такі карась на фідерок клюють. Краса. Тобі тренування це? Угу. Все, народ, ми вже потихеньку збираємося, всі речі вже зайві зібрали, залишився мій фідер, але карасик щось зовсім не хоче брати. Піднявся сильний вітер, і може за цього він і не бере. Зараз я вам покажу свій улов, і в принципі буду їхати додому. Не вся риба попала в кадр, багато чого поза камерою зловив, тож карасика підловили непогано. І в іншому садку ще один сазанчик, ну я вам його показував. Тож на цьому все.